Ви гарні, але порожні. Заради вас навряд чи заманеться померти. Звісно, випадковий перехожий, побачивши мою троянду, зауважить, що вона точнісінько така, як і ви. Та мені вона найдорожча за все. Адже це не вас я щодень поливав, а її. Саме її я обгорожував ширмою, щоб захистити від вітру. Бо вона моя.